У мене просто немає сил. Сьогодні пропоную розібратися з темою, куди утікає твоя дорогоцінна енергія і як допомогти собі прийти у стан ресурсу. В одному з попередніх відео я вже ділилася, що зараз спостерігаю дуже невтішну тенденцію, що навколо мене дуже багато людей, які вигоріли, втомилися, виснажилися і відчувають, що життєві сили їх покидають. І є ще одна невтішна тенденція. Багато людей оцей стан ресурсу, дбання про свою енергію вважають чимось не пріоритетним. Тому що зараз ось важлива робота, зараз важливо діти, зараз важливо якийсь проєкт, ось тут ще зараз піднатужусь, отут ще піднажмусь, в домі ще поприбираю. А дбання про свій ресурс – це вже якесь для багатих, це вже для тих, хто реалізувався, для тих, хто дітей виростив і так далі. Але насправді так не працює, тому що відсутність сил, відсутність енергії і ресурсу, вона впливає на всі-всі сфери нашого життя. Зараз хочу озвучити кілька пунктів, щоб ви змогли діагностувати це у себе, раптом це у вас є, тому що енергія – це щось таке з тонкого плану, його не пощупаєш, воно не зрозуміло. А як енергія, точніше, її відсутність виглядає в звичайному побуді? Перше, тяжко прокидатися вранці, а коли ми дуже сильно виснажилися, ми можемо прийти в ту точку, коли нам і дуже тяжко засинати. Тобто я настільки вже втомлена, що нервова система не може якісно запустити всі механізми відновлення і відпочинку, які відбуваються вночі. Я проходила через такий досвід, і насправді це жахливо, коли ти настільки втомлений, що навіть не можеш заснути, і це розтягується на місяці, і це дуже сильно позначається на станові нашої нервової системи. Наступне – непродуктивність. Коли ми перескакуємо з однієї задачі на іншу, коли ми розтягуємо одну робочу задачу на увесь день, не можемо до неї підступитися. Сюди ж я би віднесла і прокрастинацію, коли ми починаємо відкладати втілення якихось ідей, відкладати втілення навіть тих кроків до наших цілей, які ми розуміємо, можливо, навіть які хочемо зробити. Буває так, що приходить якась класна ідея, але я, як Скарлетт О'Хара, подумаю про це завтра. Не буду думати об этом сьогодні. Подумаю об этом завтра. І не буду сьогодні цим займатися, тому що немає сил. Далі, тяжко впровадити хоча б одну корисну звичку. Нещодавно я прочитала про дослідження, які підтверджують той факт, що наші нові звички, вони тримаються на волі, а воля обслуговується нашою енергією. І відповідно, якщо рівень енергії дуже низький, його вистачає просто на підтримання життя, то волі немає від чого підкріпитися, і відповідно ми не можемо втримати ту обіцянку, яку ми собі ще кілька днів назад так палко давали. І давайте ще щось таке з мамського життя. Відсутність ресурсу провокує той стан, в якому ми не можемо якісно супроводжувати емоції дитини і виступати в якійсь емоційній ситуації зрілим дорослим. Ми випадаємо також в дитину і починаємо або агресувати, або плакати, або кричати в той момент, коли дитині просто потрібна підтримка і контейнерування її емоцій, тому що вона ще маленька, вона не може з цим справитися. А мама – це ніби той дорослий, який мав би допомогти з цим дитині, але це вартує певних енергетичних затрат. І якщо цієї енергії просто немає, то дуже часто мама в такій ситуації може втратити контроль над собою. Якщо якийсь із цих пунктів проявлений зараз у вашому житті, або ви відстежуєте його вже за собою довгий час, будь ласка, поділіться цим в коментарях. Так кожен з нас відчує, що він в цьому не один, і це трохи підбадьорить. Можу поділитися власним досвідом. Я дуже люблю те, чим займаюся. У мене це класно виходить. Я маю дуже крутий відгук. І це заманює. І в якомусь моменті я можу спіймати себе на тому, що я забула, коли в мене були якісні, чесні вихідні, коли я не працювала увечері. І якщо це продовжується певний час, я також можу себе усвідомити в тій точці, що я вже все. Я
виснажена. А коли я виснажена, я абсолютно перестаю бути ефективною, я не вписуюсь у свій робочий план, тобто в мене набагато більше іде часу на виконання певних яких задач. Відповідно, наступає вечір, я нічого не зробила з того, що я хотіла, цілий день щось беялась, прокрастинувала, не могла підступитися до своєї задачі записати, наприклад, відео на YouTube. І увечері я не задоволена собою. Тобто цілий день був витрачений. Я не зробила нічого корисного і того, що я хотіла. Разом з цим я не відпочивала якісно, тому що я знаходилася постійно в намаганні щось зробити. І оцю незадоволеність собою в робочих процесах я можу перенести в сім'ю. І це найбільш сумний момент з усієї цієї історії. Нещодавно в сторіс я ділилась своїми спостереженнями. Пройшов робочий тиждень, я класно попрацювала, я велика молодець. А на вихідних у мене задача організувати класне, цікаве дозвілля для свого сина, провести з ним цікаво, весело разом час, тому що в будні в мене не було на це часового ресурсу. І Аліна бігає на гірках, катається на лижах, спускається на тюбі, лазить в лабіринтах в дитячій кімнаті. Але в неділю увечері Аліна вже в такому стані, що вона не хоче, щоб взагалі хтось до неї говорив і хтось її чіпав. Я озираюсь на цей тиждень і розумію, що у мене не було якісного часу для себе з собою, коли я просто лежу, коли я просто дивлюсь в стелю, коли я просто читаю книгу. Думаю, що всі мами мене зараз зрозуміють. Я зібрала цю сповідь поганої мами в хайлайті мамі. Якщо вам актуально і ви пропустили ці сторіс, ви можете їх переглянути. Підсумую цю думку. Дбати про свою енергію – це не розкіш. Це необхідність, якщо ми хочемо бути ефективними в усіх своїх ролях. Не тільки продуктивними на роботі, але й у своїх ролях мами, дружини, подруги і так далі. Рухаємося далі. До якої б теми я не підходила, я завжди починаю з причин. Тому що немає сенсу якось почати себе наповнювати. Треба зрозуміти причини, де я втрачаю свою енергію. І зараз я хочу озвучити найочевидніші причини і ті, які я зустрічаю найчастіше. Але давайте будемо готовими до того, що з якимись із причин наразі ми не можемо нічого зробити. І саме такою є перша причина – це регулярне, постійне перетравлювання тяжких емоцій. Ті умови, в яких зараз знаходиться будь-який українець, де б він не був. Хтось переживає складнощі вимушеної еміграції, хтось постійно знаходиться в напрузі через постійну небезпеку. Усі ми з вами знаходимося в інформаційному полі, в якому дуже багато горя, в якому дуже багато новин, негативних втрат, нерозуміння, що далі, невизначеності. І обслуговування цих емоцій, проживання і перетравлення цих емоцій потребує дуже великої кількості енергії. І якщо безпосередньо на це ми не можемо вплинути, ми не можемо зробити вигляд, що цього не відбувається, тому що це є і це буде втеча від реальності, то все одно залишаються ті пункти, які у нашій владі і з якими ми прямо зараз уже можемо працювати. Отже, далі про ті причини, на які ми можемо впливати. Неадекватний робочий режим. Це відомо кожному українцю. Неадекватний режим сну, коли ми відводимо недостатню кількість часу на якісне відновлення всіх систем нашого організму. Дефіцити. Дуже часто я стаю очевидцем того, що люди просто не там шукають причини свого поганого стану і відсутності сил. Якісь тонкі плани підключають, а що я роблю не так, а де кармічно я щось там не так зробила і так далі. Але насправді дуже часто все набагато простіше і просто треба пройти якісний чекап організму зі спеціалістом і подивитися, а можливо є анемія, можливо є якісь питання з вітаміном D і так далі. Наступне – гіподинамія, відсутність достатньої кількості руху, тому що ми були створені для руху, це наша природа. Ми не були створені отакого працювати і сидіти по 10 годин, скрючившись біля телефона чи біля комп'ютера.
Рух сприяє тому, щоб в організмі було більше енергії, коли є рух. А коли руху немає, то енергія і не виділяється, бо вона не потрібна. Наступне – високий рівень напруги. Пункт, який я назову далі, викличе багато різних емоцій, і я це розумію, і я це прекрасно знаю. Її величність – кава. Я знаю, що усі кавомани зараз будуть захищати свою пристрасть до цього напою, але одразу перепрошую, зі мною ви не поспорите, тому що я маю величезний досвід роботи з людьми в процесі відмови від кави. І я бачила сотні кофеїнових ломок. Я знаю, в який день що людина відчуває після відмови від кави. І я знаю наслідки, коли вона врешті відмовляється від цього напою, організм очищається повністю від цієї залежності і функціонує не в кредит, як до цього, а функціонує на своїй енергії. В моєму курсі про енергію і створення бажаної реальності Level Up є таке завдання, як відмова від кави, я супроводжую в цьому людей. Тому я точно знаю, як впливає кава на рівень ресурсу, і ці знання вони не зі статей, не з чиїхось досліджень, а це те, що я бачила на власні очі. Наступний пункт – харчування. Якщо ви не харчуєтеся збалансовано, якщо ви вискочили з дому, не поснідали, в обід перехопили якусь каву з булочкою, а увечері об'їлися, тому що організм все одно візьме своє, то сподіватися на ресурсний стан не варто. Далі озвучу кілька менш очевидних причин через те, що їх складно пощупати, і вони більш з тонкого плану, але це також дуже сильно впливає на нашу життєву силу. Токсичне спілкування. Якщо у вашому полі є енергетичний вампір, який без кінця виливає на вас свої претензії, свої хибні програми, і ви часто виступаєте в ролі ментального унітазу, то нікуди ти не дінешся, на обслуговування цієї ситуації піде велика кількість твоєї енергії. Далі застрягання в образах або почутті провини. Наступне – блокування своїх емоцій. Непроживання того, що є всередині. Далі – неконтрольовано споживання інформації. Це те, чим страждає зараз наше покоління і молодші покоління. А зараз ми ще й постійно стежимо за стрічкою новин. Наступне – метушливий розум. Безкінечне радіо, яке постійно крутить свою шарманку в нашій голові, і через це нам досить складно концентруватися на чомусь одному. Ну і, звісно ж, не можна не сказати про неулюблену роботу. Якщо ми ходимо на роботу виключно за гроші, скоріше за все, ця діяльність вона буде нас спустошувати. І якщо ми спустошуємося 8 годин на день і займаємося абсолютно не тим, що нас наповнює, абсолютно не тим, що нам цікаво, то ні про який високий рівень енергії, звісно, мова йти не може. Що ж з цим усім робити? Нагадаю про свій підхід. Важливо спершу залатати дірочки, через які ми втрачаємо енергію. Тому що всі наші спроби зробити якусь практику для ресурсного стану, вони не дадуть результату, оскільки цей ресурс, який ми напрацювали, ми просто одразу будемо втрачати. Зараз я перерахую вам топ-порад. Якщо ви оберете хоча б якісь із них і зможете впровадити це у своє життя, я впевнена, що ви одразу відчуєте результат. І перше – це навчитися відпочивати. І запам'ятати святий алгоритм, що вечір не для роботи, що вихідні для якісного відновлення і що відпустки мають бути сплановані. Відпустка має ставатися не тоді, коли я вже ледь стягую і терміново треба відпочити, бо інакше все. А це має бути вмонтованим у планування елементом, який точно є, точно відбудеться, і ви знаєте, коли саме перша відпустка, друга, третя. Друге – подбати про свій режим дня. Я знаю, що ви чули про це тисячу разів, але якщо ви досі цього не зробили, то це тільки тому, що ви не усвідомили, наскільки це впливає на ваше життя, на вашу продуктивність, на ваше здоров'я. Почати вчасно лягати спати і спати 8 годин – це дуже важливо. Третій пункт сподобається не всім, але просто заради експерименту. Спробуйте прибрати такий стимулятор, як кава, і звільняти
два стани. Подивитися на свої почуття в процесі відмови від кави. Тому що такої ломки, якщо ви відмовлятиметеся від ромашкового чаю, не буде. А це вже про щось свідчить. Четверте, подумати про те, як ви можете рухатися більше. Запланувати, можливо, якісь прогулянки з друзями на природі, подумати про тренування, відмовитися від ліфту хоча б. Варіантів насправді є багато, подумайте, що зараз ви можете втілити у своєму житті. П'яте. Мати хоча б один день на тиждень, коли ви не споживаєте інформацію. Я називаю це діджитал-детоксами і пропагую, щоб ви спробували і відчули ефект на собі. І от тепер, як наші дірочки, через які втрачали енергію, нам вдалося підлатати, ми можемо говорити про певні наповнюючі практики. На моєму каналі є, будь ласка, йога для наповнення енергетичного, вона дуже класно працює, дуже багато відгуків про неї. Спробуйте на постійній основі, щоб відчути ефект. Далі. Медитація глибокого розслаблення. Всім, хто проживає тривожність, усім, хто проживає високий рівень напруги, просто лікар приписав. Можете подивитися, у мене навіть відео про цю практику окремо є. Практика, ще й відео про неї. Сердечно рекомендую розібратися, як працює йога-нідра і також втілити у своєму житті. Окремо є малесенька, коротесенька медитація від тривоги і стресу. Зараз просто подумайте, який з цих кроків, а можливо якийсь інший в контексті вашої ситуації буде більш влучним, ви прямо від сьогодні зможете втілювати малесенький крочок, найпростіший, щоб уже почувати себе краще. А щоб замотивувати вас на ваш маленький крочок на зустріч вашому високому рівню енергії і ресурсу, я хочу поділитися зворотним зв'язком студентів курсу Level Up, який присвячений ресурсності, який присвячений створенню бажаної реальності, бо їм уже вдалося, прислухаючись до найпростіших порад, крок за кроком, абсолютно повністю змінити свій стан. Якщо ми змінимо свій стан, то ми здатні змінити все своє життя. Вчора був такий стан, коли я відчувала себе феєю. От реально, мені здавалося, що в мене є крила, ці метелики в животі, в голові, що оцей світ такий якось кром тебе завертається, і ти, от реально, я так, наче я нафиячила собі вже щось таке круте і класне, і воно попереду, воно позаду, воно скрізь. Я вам не можу, в мене рот, от я цілий день усміхалася, і цей рот уже на вечір болів, і то, що я усміхаюся просто так. Меджі, ти що? Я просто реально в шоці, шкіра оця така, відчуття легкості, свободи якоїсь. Я не знаю, я супер-супер-супер вдячна. У мене взагалі перестала боліти голова. Останнім часом вона мене щодня боліла. Зараз взагалі цього немає. Пішла назавжди втома. Я раніше вранці поснідаю і все. Я здувалася. Не хочеться спати в день. Не хочеться просто. І цілий день я заряджена. Я зараз, дівчатка, я почала бігати 4 і більше кілометрів без зупину. Я вам відвічаю. Я дійсно переналаштувала свій графік. І вперше, мабуть, ось моїй дитині 4 роки, я почала нормально висипатися. І відчувати в собі сили і енергію для того, щоб змінювати своє життя найкраще. Після цього курсу я дійсно відчуваю своє тіло. Я почала його слухати, що я хочу, як я хочу. І ви не повірите, я прийшла на курс з бажанням підняти свій енергетичний рівень. Але піднявся енергетичний рівень мого чоловіка. Ага. Як? Я не знаю, як, але типу, я теж відчуваю підвищення таке, але в чоловіка все, Боже, я за нього так рада. Не знаю, як воно так спрацювало, але наші відносини просто перейшли на інший рівень. Тобто запит був один, а результат зовсім інший, який в два рази мене задовільнив краще. А ви знаєте, що є така дуже дієва штука, як публічна обіцянка? І я вам пропоную зараз в коментарях дати публічну обіцянку, який із кроків назустріч своєму ресурсному стану ви готові зробити вже від сьогодні. А я нагадую, що вся монетизація від переглядів на моєму YouTube-каналі конвертується в донати для наших захисників, тому ваша вподобайка, коментар і поширення цього відео дуже важливі.